Андрій Садовий – це кандидат від партії «Слуга народу» Зеленського та Коломойського. І зараз я вам це доведу. Поїхали! Вітаю, Андрій! Спілкуючись з вами щодо виборів міського голови, я зрозумів деякі проблеми, з якими зіштовхнулись мешканці міста Львів при виборі. Одна з них, про яку я буду сьогодні говорити, не всі знають, чим насправді кандидатом є Андрій Садовий. Отже, по порядку. 6 листопада Андрій Садовий зробив допис на своїй сторінці в Facebook. Під дописом Андрія Садового про участь у дебатах перші коментарі із побажаннями перемоги залишили народні депутати попередніх скликань Володимир Поросюк та давній партнер олігарха по бізнесу у Буковелі Олександр Шевченко. Обидва ці персонажі – це люди, наближені до Коломойського. Перемоги, коротко написав Поросюк, таким же лаконічним був і Олександр Шевченко. Перемагайте, написав він. Коли Поросюк та Шевченко бажають одному кандидату перемоги, це означає, що певному олігарху, що вивіз з України мільярди доларів, якого судять у США, звісно, краще мер Садовий, ніж Синютка. Цікаво, чому так? Як відомо, слуги з тріском пролетіли у Львові. З самого початку вони зрозуміли, що в них немає шансів. Тому вони і поставили на Садового, і домовились з ним. Садовий дуже близький малоросам з команди своєю українофобською позицією. Всі виборці, які голосували за Зеленського, а раніше за Януковича, автоматично вже стали виборцями Садового. Садовий і Зеленський дуже близькі. Вони обидва адепти ідеології «какая разниця». Зверніть увагу, жодної критики Садового з боку чинної влади, слуг, а також каналу Коломойського «Г+Г» не відбувається. Совпадіння? За даними групи «Рейтинг», 48% лекторату «Слуги народу» у Львові в першому турі готові були голосувати за Садового. Інші – за «Слуг», ОПЗЖ і так далі. Саме тому Садовий не чіпляє святі теми частини свого малоруського лекторату. Світські пам'ятники, руський язик, московську церкву та руські школи. І ще ж дуже цікава деталь. Коли Садовий вперше став міським головою, його підтримала на той час не дуже популярна у Львові партія СДПУ-О, кума Путіна Медведчука. Так само і зараз він буде дружити з усіма – ОПЗЖ, «Слугою народу», геть зі всіма, хто його може теоретично підтримати. Ось така політична повія з малоруським ухилом. На сайті Садового Західнет повним ходом іде вилизування дупи Зеленського. Як це робить топ-автор сайту, відомий прихильник федералізації України та адепт галицького сепаратизму Василь Расевич. Я зачитаю, друзі. Хоча вже за цей короткий час навіть слідцям мало б стати очевидним, що Володимир Зеленський не мав і не має наміру запропащати Україну. Його наміри чисті й амбіційні. Садовий давно в команді Зеленського. Він публічно підтримав призначення в РНБО українофоба Сівоху. Те, що Сівоху взяли в РНБО, це мудро, заявляв Садовий. По домовленості з Зеленським члени команди Садового, Подоляк та Чаплінський працювали заступниками міністрів у першому уряді Зеленського. Колишній депутат від «Самопомочі» Пастух, заступник голови Харківської ОДА, а чинний депутат Бакунець голосує синхронно із провладною фракцією. Згадаю ще один момент під час подій на Майдані. Садовий просто кудись зник. Коли велика кількість львів'ян приїхала в Київ на допомогу Революції Гідності, коли медики доставляли поранених в місто, Садовий просто самоусунувся. А в березні 2014 року Садовий закликав до капітуляції перед російською агресією. Правда є такою, що ми зазнали нищівного удару по своїх чисельних ілюзіях, що ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії незалежної України. Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це
поразка. До речі, до сьогодні він так за це і не вибачився. По суті, Садовий – це еталон мімікрії та пристосування. Він готовий бути зеленим, він готовий бути червоним, синьо-білим, в залежності від того, яка партія при владі. Згадаємо, які теплі відносини були у Садового з Януковичем. Так само і зараз із Зеленським. В'яни знаходяться в жорсткій опозиції до влади малоросів Зеленського, а Садовий продовжує йому лизати дупу. А причина проста. Садовий хоче продовжити дерибанити львівський бюджет, займатися аферами, грабувати львів'ян та бізнесменів, заходячи в долю будь-якого прибуткового бізнесу, який планується відкривати в місті. Саме про афери Садового я розкажу в наступного ролику. А львів'янам наостанок скажу. Друзі, українським містом Лева повинен керувати український Лев, а не політична повія з малоруським ухилом, не пристосуванець та ніяк не сороколис. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, та щоб в Україні при владі було менше зелених малоросів, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока!